Давидковецький дошкільний навчальний заклад відкрили сьогодні на День знань, та ще не здали в експлуатацію, каже сільський голова Олександр Ланкевич. Ми не планували на даний час відкриватися, тому що карантин. Ми зараз будемо приймати рішення це на виконкомі. У нас є це ми місцеве самоврядування, тобто ми будемо приймати рішення це. До числа 15 ми готові дітей вже приймати. Будемо. Представник компанії-підрядника Олександр Швед каже, будівельники всі роботи закінчили. Вже сьогодні можуть діти сюди приходити і вчитися. Вартість об'єкту – 27 326 тисяч гривень, 10% з яких – гроші сільського бюджету. Основна частина – гроші Державного фонду регіонального розвитку. Чи за призначенням їх використали в Давидківці, приїхав поглянути прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Садок є надзвичайно важливим навчальним закладом для населеного пункту, де вже більше 75 дітей є і є багато молоді. П'ятирічна Вікторія та її мама Олена Матняки кажуть, чекають занять у новому дитячому садку. Дівчинка розповідає, що любить найбільше. Качелька. Співати. Вікторія – одна із 50 давидковецьких дошкільнят, які відвідували старий дитячий садок, розрахований на 30 дітей. Решта, приблизно півсотні, чекали черги на вступ до дошкільного закладу. Олена розповідає про умови в старому приміщенні. Дуже тісно було їм, і жарко, і тісно. Необхідність була дуже велика, тому що в той час у нас в селі знаходилося від 0 до 6 120 діток. Ми не могли дати нормальної освіти. Тепер усі давидковецькі дошкільнята відвідуватимуть новий садок і черги не буде, каже сільський голова Олександр Ланкевич. Кожна група матиме свої кімнати для занять, ігор та свою спальню. Вікторія, як і інші п'ятирічні діти, відвідуватиме старшу групу. Це спальня старшої групи садка, в якій мають перебувати 22 дітей віком до 6 років. Вона ще не повністю укомплектована, меблі, матраци та постільну білизну ще завозять. Вихователька Валентина Бідна говорить, уперше за 33 роки роботи в дошкільній освіті стикається з новими правилами та готова дотримуватися санітарних вимог в умовах пандемії. Чисто, гарно вимивати руки, дезінфікувати їх. Однак, каже, виконати деякі з них буде проблемно. Як дітки можуть гратися на відстані? Вони все одно, якби ми їх не вчили, все рівно вони будуть наближатися один до одного. Директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоль розповів, понад 700 дошкільних закладів області сьогодні розпочали роботу і вимоги санітарії до всіх однакові. Виділено із бюджетів місцевих більше 6 мільйонів гривень, крім того, залучені кошти спеціального фонду, позабюджетні кошти, 53 адміністративно-територіальні одиниці повністю забезпечені з місячною потребою усім необхідним для роботи закладів освіти. Ще в 13 адміністративних територіальних одиницях забезпечені більше як на півмісяця. За його словами, антисептики і маски ще закуплятимуть. Виконуючи обов'язки міністра освіти і науки Сергій Шкарлет, який з прем'єр-міністром навідалися в 3 навчальні заклади Хмельниччини, за санітарію місцевих освітян похвалив. Гарно. Надійно організований освітній процес. Це і санітайзери, це і засоби індивідуального захисту. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.